На форумі миру у Краматорську Юрій Бойко та Наталія Королевська сьогодні представили команду кандидатів у депутати у мажоритарних округах Донеччини. Про що говорили, дивіться далі. Представники органів місцевого самоврядування, громадські діячі, підприємці, лідери суспільної думки сьогодні зібрались на форумі миру. Наталія Королевська заявила, її політсила має чіткий план щодо відновлення миру на Донбасі. Що тільки об'єднившись вместе всім Донбасом, ми зможемо сьогодні побідити. Це сьогодні для нас унікальний шанс і унікальна можливість. Тому що кожен з вас в цьому залі, кожен, хто нас сьогодні бачить і слышить, каждый человек, который сегодня вместе с нами объединился, это послы мира в нашей стране. Повернути мир і стабільність, захистити людей та відродити Донбас. Саме таку мету перед кандидатами в депутати ставить політична сила, запевнив Юрій Бойко. Ми повинні зробити все, щоб в парламент прийшли чесні, порядочні люди, які розуміють, що для того, щоб був мир в стране, треба робити конкретні дії, а не просто говорити. Мы идем на выборы парламента с теми же целями и задачами, с которыми мы шли на президентские выборы. У нас с вами понятная задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Мы за то, чтобы была закончена война дипломатическим путем. У мажоритарних округах, наголосив Бойко, політсила висуває 12 кандидатів. По кожному избирательному округу є кандидат, і кандидат, который является местным человеком в основном, который знает проблемы, который никуда потом не уедет, который будет заниматься этими округами, заниматься людьми, помогать им. И это и люди их знают. Это дает нам уверенность в том, что люди поддержат наших кандидатов. Я на это рассчитываю. И мы рассчитываем, что сформируем в Донецкой области команду, которая будет отстаивать интересы жителей Донбасса не на словах, а на деле. Антон Рибацький, Віталій Серьогін. Новини телеканал «Інтер».